На Рівненщині продовжують знаходити небезпечні пам'ятки часів Другої світової війни. У Сарнах під час викопування котловану на території виробничої бази місцеві жителі натрапили на 11 артилерійських снарядів. Була робота піротехнікам і в Дубинському районі. Тут, на автодорозі Київ-Чоп, ремонтники відкопали ще один артснаряд. А вже в самому Дубно вибухонебезпечний предмет виявила місцева жителька. Усі знахідки, повідомляють в головному управлінні МНС, піротехніки успішно знешкодили.